Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проєкт «Акцент». Більш ніж 7 мільярдів кубометрів природного газу щороку має замістити біоенергетика. Заводи з виробництва котлів, що працюють на біопаливі, співпраця у виготовленні біоетанолу другого покоління, розвиток біоенергетичного потенціалу України і виведення цієї сфери на якісно новий рівень. Такими є плани Кабінету міністрів на кілька найближчих років. В уряді розуміють, що завдання амбітні. І для того, аби все це реалізувати, Україні надзвичайно необхідні іноземні інвестиції та передові технології. І з першим, і з другим наразі проблематично. Голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха, мій співрозмовник у найближчі 15 хвилин, з ним про це не тільки далі говоримо більше. Вітаю вас. Вітаю. Наскільки реалістичними, на вашу думку, є плани Кабінету міністрів щодо заміщення природного газу за рахунок біоенергетики? Насправді ці плани не нові. Вони витікають з національного плану дій з розвитку відновлюваної енергетики, який було затверджено ще влітку 2014 року. І от в цілому цей план про досягнення 11% відновлюваних джерел в Україні до 2020 року. Окрема є цифра по цілям відновлюваної енергетики в виробництві тепла. Там десь 12% в виробництві тепла, в основному за рахунок біоенергетики. І от якраз, якщо там ці проценти перевести в газ, то і вийде оці 7,2 мільярда кубів газу заміщення біопаливами в 2020 році. До речі, є підтверджена статистика зараз 2013 року, що вже 2 мільярда кубів газу заміщено біопаливами по стану на 2013 рік. Тобто на жаль, залишається лише 5. Дрібниця 5 мільярдів. Так, да? Так. Але вже один рік пройшов, 2014, коли ми заміщували дуже активно. Я можу сказати, що між 2012 і 2013 приріст цього показника був 23%. Тобто сектор заміщення газу біопаливами виріс на 23% між 2012 і 2013. Ми прогнозуємо ці темпи десь 20-25% сектору щонайменше до 2020 року. І з такими темпами ми якраз встигаємо замістити оці 7,2 мільярда кубів. Ваша позиція зрозуміла. Ми буквально за пару хвилин повернемося до розмови з вами. Поки хочу сказати, що у нас на телефонному зв'язку зі студією співголова фонду енергетичних стратегій Дмитро Марунич. І зараз будемо дізнаватися його думку стосовно біоенергетичних амбіцій Кабінету міністрів. Дмитрий, здравствуйте, як нас слышно? Здравствуйте, хорошо. Итак, хотелось бы узнать вашу позицию относительно планов Кабинета министров Украины заместить более чем 7 миллиардов кубометров природного газа, а точнее 7,2 ежегодно за счет биоэнергетики. Как вы к этому относитесь? Насколько это реалистично, по вашему мнению? Ну, постепенно, вероятно, реалистично, но я думаю, что в ближайшие годы, даже с учетом того, что у нас в национальной валюте газ достаточно серьезно подорожал, в общем, каких-то там мегауспехов мы не увидим, потому что, в общем, тот потенциал, который был у замещения, он уже реализован, и в значительной степени речь идет о отдельных проектах, в отдельных отраслях сельского хозяйства, прежде всего, там, где какая-то очень разумная окупаемость. Остаются, конечно, непростые вот такие отрасли, такие, например, как производство тепла, прежде всего на каких-то относительно небольших теплоцентралях, потому что такие большие города, как Киев, ну, очевидно, в общем, смешно ставить вопрос о переводе, например, ТЭЦ-5 и ТЭЦ-6 на биотопливо по разным причинам. Так вот, эти проекты, конечно, они не столь, то есть окупаемость по этим проектам не столь очевидна для потенциальных инвесторов. Для тех стимулов, которые предлагает министров, но пока, в общем, не подталкивают операторов теплоэлектроцентрали к масштабному массированному переводу на биотопливо. Ну, заменой газа. Так, понятно. К 2020 году, по вашим прогнозам, насколько удастся заместить? Если не на 7,2 миллиарда кубометров, то сколько мы сможем заместить за счет биоэнергетики? Знаете, конечно, прогнозы такого рода не совсем благодарная штука, поскольку нужно считать, наверное, по наличию конкретных проектов, ТО конкретных проектов, чтобы посчитать, насколько заместить можно.
Ну, боюсь я, что столь значительный объем не удастся. Дай бог, чтобы там половину такого объема, зная, как у нас реализуются подобного рода проекты, были замещены. Также скажу вам еще одну вещь. Негативно влияют на все предстоящие процессы низкие цены на углеводороды. Скорее, нам скажут, что сейчас бы газ стоил в долларовом эквиваленте импортный не 250, а 350, 380, то, наверное, как бы, ну, может быть, это жестко не звучало, но проекты по переходу на альтернативную газу источники, они бы были куда более весомыми, потому что, в общем, отступать просто было некуда. Поэтому ситуация такая вот совсем непростая. Понятно, спасибо, Дмитрий. Нагадаю, це був співголова Фонду енергетичних стратегій Дмитро Марунич, а в студії у нас голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха, і ми йдемо далі. У вас можливість прокоментувати, погодитися чи не погодитися, я так розумію, що не погоджуєтеся, так? Так, ми значно більш оптимістичніше дивимося на розвиток біоенергетики, заміщення газу біопаливами. В цілому можна виділити 4 сектори, де реально заміщувати газ біопаливами. Да? Населення, житлово-комунальне господарство, бюджетна сфера і промисловість. Ну, у населення, я б сказав, зараз темпи заміщення природного газу біопаливами навіть випереджають ті плани, які поставлені перед цим сектором, ті саме нацпланом по відновленим джерелам. Я перепрошую, але ми з вами вже говорили, у населення не скрізь. Скажімо, про Київ, поки мова не йде. Да. То, що про Київ, то ми відносимо до житлово-комунального господарства. Угу. А населення – це сектор, який напряму покупає газ і в маленьких індивідуальних котлах виробляє теплову енергію. Це, як правило, сільська місцевість і індивідуальні будинки. От там, в зв'язку з тим, що газ подорожчав в травні цього року практично в 5 разів, ну, від 3,5 до 7, так, середня в 5 разів, то зараз стимулів заміщення цього газу, ну, більше, ніж треба. Тобто населення дуже активно зараз заміщує ці котли. Ну, я лише одну цифру можу назвати. Є у нас програма уряду про компенсацію 20% тіла кредиту, якщо встановлюєш твердопаливний котел. Так от, цією програмою вже скористалися понад 10 тисяч сімей. Тобто, коли ми ще сім'ю помножимо там в середньому на 4 людини, то це вже 40 тисяч людей, це тільки через цю програму встановила такі котли. А в рази більше без цієї програми, і це протягом от, буквально останнього року. Так, з населенням тобто, зрозуміло, да, але у нас нормально. Ще два, да, фактори є, ще, наскільки ще розумію. Три, ще да? Три. Бюджетна сфера, це лікарні, школи, дитячі садки і так далі. Те, що опалюється державою, це що є державною власністю. Да? Там теж нормально йде заміщення, там встановлено урядом тариф на теплову енергію з біомаси на рівні природного газу. Тобто, що школа опалювалась газом, що вона опалюється біомасою, виробник теплової енергії отримує той самий тариф. І при цьому тарифі ну, рівному газу проєкт окупається в середньому 2 роки. Тому це теж достатньо швидкі терміни окупності для інвесторів, і сектор розвивається дуже швидко. Проблема в тому, що він досить маленький, і там вже скоро просто не буде шкіл і лікарень, які ще не опалюються біопаливом. Ну, ми до того йдемо дуже швидкими темпами. Житло комунальне господарство. Отут фактично ніякого заміщення зараз не відбувається. Чому? Тому що досі от прав експерт, що там от якраз задешевий в цьому секторі газ, да? Економіки там нема. Да, поки що там газ субсидований приблизно в 2,5 рази. І з-за того, що цей газ там штучно здешевлений для цього сектору, з ним ніхто конкурувати не може. Тому наш прогноз, що дійсно до 2017 року ще в цьому секторі будуть пробуксовки, але з 2017 року, згідно з планами уряду і вимогами МВФ, у нас піднімається вже ціна і для цього сектору на рівень комерційного. Ну, почнемо в 2017 році трошки з запізненням заміщувати. І промисловість там теж нормально відбувається заміщення, там давно комерційна ціна і так само при цій комерційній ціні заміщувати газ в промисловості на біомасу, середня окупність 2-3 роки. Теж вигідно бізнесу. Тому експерт прав по одному сектору, але є ще 3 інших, які витягнуть цей сектор. І з 2017 року і житлово-комунальне господарство теж стане вигідним. Пане Георгію, а в Кабінеті міністрів, я вже говорила на початку про це, усвідомлюють, що плани доволі амбітні і кажуть про те, що конче необхідні нам зараз іноземні інвестиції, передові технології. Наскільки
наскільки інвестиційно привабливою зараз є біоенергетика? Я знаю, в принципі, що у порівнянні із вітром та сонцем в біоенергетиці все доволі непогано, але все ж таки, що відбувається, хотілося б більш детально знати. Допоможе нам ось цей фактор, як вважаєте, для того, щоб реалізувати амбітні плани уряду? Дивіться, ми рахували, скільки інвестицій загалом треба, щоб побудувати оці потужності. До речі, зараз у нас встановлені потужності на біомасі по Україні приблизно 4 тисячі мегаватт, це включаючи населення, 4 тисячі мегаватт. Щоб виконати ці плани уряду, нам треба зрости до 16 тисяч мегаватт. Тобто, фактично, в 4 рази. Да. В грошах, от, щоб це зробити, треба приблизно 100 мільярдів гривень. Ну, це не за один рік, це в цілому от, до 2020 року. Велика сума. Але давайте розділимо тепло і електрику. Да? От із цих 7,2 мільярда, 6,2 мільярда буде заміщено при виробництві теплової енергії. І тільки 1 мільярд газу буде заміщено при виробництві електричної енергії. По теплу ми фактично поговорили, з чотирьох секторів три рентабельні, з хорошою рентабельністю, ну, порядка там двох років середня термін окупності. Це досить короткий термін. Інвестори, зокрема зарубіжні, вони зацікавлені зараз вкладати у вітчизняну біоенергетику? Ті, кого ми бачимо на ринку, це переважно українські інвестори, українські, малий, середній бізнес, підтягується вже і не дуже середній, такий більш потужний бізнес. Промислові компанії – це фактично власники, самі собі будують такі котельні, і, тобто це в залежності, який власник. Є проблема зараз в електроенергетиці. Оцей мільярд, що ми хочемо замістити в електроенергетиці, це якраз в ТЕЦ, тобто в виробництві і тепла, і електрики. І там довгий час, ну півтора роки, там фактично нічого не відбувалося, тому що був неправильний закон про зелені тарифи, він вимагав там 50% місцевої складової, і неправильний термін біомаса в ньому був. Да? Ну це все змінили з липня 2015 року, запрацював новий закон, ну буквально от три місяці, як він працює. І зараз інвестори, ну, про це всі знають, звично, тобто вже зняті основні бар'єри. І друге, дорожче тепло. Тобто все-таки ТЕЦи – це будуть електростанції, які виробляють електрику в мережу, а тепло – в системи житлово-комунального господарства. Ну, поки що та сама проблема, що житлово-комунальне господарство готове платити за це тепло досить дешево. Але ми знаємо, і інвестори знають, що від року, до 17-го, вони піднімуться до комерційної ціни. Тому, в принципі, ті, хто вже думає про 17-й рок, вони вже, в принципі, починають готуватися до таких ТЕЦ, роблять ТЕО, відводять землю. Тобто є зараз такий процес. І думаю, що ми дуже активно його побачимо наступного року, коли тарифи на тепло для в житлово-комунальному господарстві ще піднімуться, ну, значно. Зелений тариф в уряді відкоригували. Яких ще кроків чекаєте для того, щоб активізувати цей процес, для того, щоб цей сегмент бізнесу був більш привабливий інвестиційно і не тільки більш прибутковий, для того, щоб населення теж було у плюсі? Ну, найбільші проблеми, так як я сказав, в житлово-комунальному господарстві. Ми, на нашу думку, ми повинні рухатися до конкурентного ринку тепла. Тобто, що, як зараз люди отримують тепло через житлово-комунальне господарство? Є одне комунальне підприємство, фактично монополіст, який продає теплову енергію людям. Ніякого особливого стимулу знижувати цей тариф для комунального підприємства нема. І можливості також. І фінансових можливостей в тому числі. Як працюють на Заході ці системи? Як правило, є кілька виробників теплової енергії. І між ними створюється конкуренція. І в цій конкуренції знижується тариф для кінцевого виробника. Тобто в мережу, в теплову мережу попадає той, у кого тариф на теплову енергію дешевше. Тобто ми повинні рухатися до цього. Для цього треба кілька речей зробити принципових. Розбити оці існуючі комунальні підприємства щонайменше на два. Виробники теплової енергії і транспортувальники. Це повинно бути дві юридичні особи. Друге, треба зняти заборону на приватизацію об'єктів комунальної власності в частині теплової генерації. Тобто, щоб була юридична можливість комусь продати частину котельних в більш ефективному менеджеру і створити так, тим самим конкуренцію на ринку теплової енергії. І третє, треба
знову ж таки, забезпечити можливість цим виробникам теплової енергетики мати прямий контракт з споживачем послуг. Тобто буквально з кожною квартирою, щоб він міг мати прямий контракт на продаж теплової енергії. І тоді дійсно запрацює цей ринок. І підприємства, які будуть працювати ефективно, зможуть знизити ціну на теплову енергію, вони гарантовано будуть попадати в теплову мережу. Бо зараз, от, якщо ви прийдете як незалежна там теплогенеруюча компанія на біомасі і скажете, я хочу підключитися до житлового, ну, до теплової мережі, ну, вас чекають дуже великі проблеми. Тобто ви, в принципі, заходите до монополіста і кажете, підключіть мене, я вироблю там теплову енергію за рахунок ваших споживачів, ви відповідно зупините свою котельню. Ну, яка буде реакція? Природня, він буде вам створювати проблеми, щоб ви не зайшли в цю теплову мережу. Тобто змінити це можна тільки от в створення такого конкурентного ринку теплової енергії. Це такий кардинальний шлях, куди рухаємося. Будемо сподіватися, що все ж таки почнемо туди рухатися за вашою допомогою, зокрема, теж. Вдячна вам за участь у програмі. Час добіг кінця, і ми будемо завершувати. Ми говорили про біоенергетичні перспективи України. Нагадаю, в уряді планують щороку заміщувати за рахунок біоенергетики понад 7 мільярдів кубометрів природного газу. Чи вдасться, покаже час. Далі, на першому діловому, ще більше цікавої та корисної інформації. Я ж наразі вам кажу, до побачення. Одяг ведучих наданий must have.